Доброго дня, любі другокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні для вас проведу його я, вчитель Ольга Олександрівна. Вам, мабуть, уже дуже цікаво, що ж ми з вами сьогодні будемо робити. Погляньте, будь ласка, на екран. Мені здається, це більше схоже на природознавство, а у нас інформатика. Значно краще. Упізнали, діти? Так, це пінгвінчик Тупс, який завжди допомагав нам створювати листівочки, малювати у графічному редакторі, та подряпинка, з якими ми познайомились під час вивчення алгоритмів. Як же ж вони нам допоможуть? А ми будемо сьогодні створювати малюнки у вбудованому графічному редакторі Scratch за готовим алгоритмом. Готові до уроку? Давайте перевіримо. Порахуйте, скільки квадратів на картинці. Не поспішайте і будьте дуже уважними. Не все так просто, як виглядає. Я впевнена, що ви вже справились. 11 квадратів. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Невже Ольга Олександрівна помилилась? Дивимося далі. 9, 10, 11. Молодці! Рушаємо далі. Знайдіть усі трикутнички на малюнку. Будьте дуже уважними. У нас тут є хитра лисичка, яка може заховати трикутнички. Ну і, звичайно, ми звернемось за допомогою до нашого котика. Він уже також рахує. Все? Запитаємо спочатку у котика. Він нарахував аж 16 трикутників. А у вас скільки вийшло? 23 трикутнички. Вірно? Якщо навіть ні, зверніть увагу, лисичка хитра, у неї на носику чорненький трикутничок. По 2 трикутничка на кожному вушці. І ось тут у мухоморчика 2 трикутничка та біленька спідничка. Молодці, трішки розім'ялись. І останнє завдання. Нам потрібно допомогти пінгвінчику Туксу знайти пару. Ось тут ви бачите у нас інструменти, кнопки, які ви бачили в графічному редакторі Tux, і назви інструментів. Давайте їх з'єднаємо. Отже, перший інструмент. Так, вірно, це коло. Другий інструмент у вигляді відерочка із фарбою. Це, дітки, заливка, вірно. Третій інструмент дуже вам знайомий, і ви часто ним користуєтесь. Так, дітки, це пензлик. Ось ця вертлява буквоїдка, вірно. Це гумка. І останній інструмент у нас – лінія. Тепер ми з вами готові до виконання практичної роботи. Перед виконанням практичної роботи потрібно обов'язково згадати правила техніки безпеки. В жодному разі, діти, не торкайтесь пальцями екрану монітору. Руки мають бути обов'язково чистими та сухими. Заборонено їсти за комп'ютером. Також зверніть увагу, сидіти ви маєте з рівною спинкою. Монітор від очей має бути розміщений на відстані не менше 50 см. І обов'язкове правило, яке ви пам'ятаєте. Безперервно працювати на комп'ютері можна лише 15-20 хвилин. Потім робимо невеличку зарядку для очей, фізкульт-хвилиночку, і можна трішки продовжити цей час. Рухаємося далі. Сьогодні ми будемо працювати з програмою Scratch. Але багато зараз скажуть, що не мають програмного забезпечення. Це не біда. У нас є унікальна можливість попрацювати у Scratch онлайн. Для цього потрібен комп'ютер, доступ до інтернету і посилання, яке я залишу вам під відео.
Переходимо за посилання. Ой, погляньте, наш котик чомусь сумний. Давайте дізнаємось. Я вам зачитаю. Привіт, мені так самотньо. Я радію, коли бачу яскраве сонечко. Коли воно ховається за хмарки, мені стає сумно. Дітки, давайте допоможемо нашому котику, щоб він завжди був веселим. Допоможемо? Знайдемо йому друга. А для того, щоб відгадати, кого ж ми сьогодні будемо малювати, давайте з вами розгадаємо загадку. Ця червона намистинка має крильце у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечко прилетіло, вірно, дітки, сонечко. І сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко у графічному редакторі Scratch. Для цього нам потрібен алгоритм, тобто інструкція, де кожен крок чітко визначений. Крок перший. Намалювати чорне коло. Крок другий. Намалювати червоний овал так, щоб закрити половину чорного кола, сформувавши тулуб і голову жучка. Крок третій. Намалювати чорну лінію вздовж червоного овалу, формуючи крильця. Крок четвертий. Малюємо кілька чорних кіл. Це цяточки нашого сонечка. А чи знаєте ви, дітки, що кількість цяточок на крильцях не обов'язково позначають вік сонечка? Крок п'ятий. Пензликом малюємо вусика жучку. Крок шостий. За допомогою ліній малюємо лапки, щоб наше сонечко могло швидко-швидко бігати, а не тільки літати. Перейшовши за посиланням, потрапляємо на сайт Scratch.edu і працюємо над нашим проєктом. Пам'ятаємо, що створюємо ми друга для нашого котика, а саме малюємо сонечко. Отже, для цього нам потрібно знайти зображення котика у кружечку, навести вказівничок і у меню, що з'явилось, знайти пензлик і натиснути лівою кнопкою миші. Ми одразу потрапляємо у вбудований графічний редактор. Ліворуч знаходиться панель інструментів. Вгорі – поле вибору кольору. Пам'ятаємо, що діємо ми чітко за алгоритмом, який розглядали раніше. Першим кроком обираємо інструмент коло та чорний колір. Для цього один раз натискаємо лівою кнопкою миші у полі з кольором. Знаходимо бігунок яскравості і тягнемо його ліворуч. Відображається чорний колір, те, що нам потрібно. Наводимо вказівник у місце, де має з'явитися наше сонечко, де ми його будемо малювати. Затискаємо ліву кнопочку миші і створюємо коло. Відпускаємо. Коло з'явилось. Згадуємо другий крок. Малюємо тулуб. Для цього інструмент коло ми не змінюємо. Змінюємо лише колір. Обираємо червоний. Для цього бігунок яскравості тягнемо праворуч. Малюємо овал. Ось таким чином затиснули ліву кнопочку миші і розтягнули фігуру. Ось з'явився наш овал. Для того, щоб правильно розмістити наш овал, нам потрібно навести вказівничок, затиснути ліву кнопочку миші і потягнути наш овал. Перенесли. Чудово. Третій крок. Малюємо крильця. Обираємо інструмент лінії і малюємо лінію від голови до протилежної частини нашого овалу. Чудово, крильця вже у нас є. Далі малюємо цяточки. Обираємо інструмент коло. Змінюємо колір на чорний. Перетягуємо бігунок яскравості знову ліворуч. Знаходимо місце, де будуть розташовуватись наші
цяточки, затискаємо ліву кнопочку миші і відпускаємо, коли цяточка вже потрібного розміру. І ось таким чином малюємо кілька цяточок. Їх може бути довільна кількість, і форма може не обов'язково бути круглою. Далі обираємо інструмент пензлик і малюємо вусика. Якщо раптом ви помітили, щось вам не подобається у вашому малюночку, ми завжди можемо відмінити дію. Раз, два. І можемо заново малювати вусиком. Ось так. Все вийшло чудово. Наступним кроком обираємо інструмент лінія. І починаємо малювати ніжки. Їх тільки має бути. Вірно, 6, 4, 5, 6. Прекрасно. Погляньте, яке чудове сонечко у нас з вами з'явилось. Тепер наш котик може радіти завжди, навіть коли яскраве сонечко на небі зайде за хмарку. Молодці, прекрасно, дітки, ви справились з практичною роботою. А тепер потрібно потурбуватись про своє здоров'я. Давайте виконуємо вправу для очей. Зараз ось по цьому екрану буде бігати маленьке червоне сонечко. Намагайтесь, не рухаючи головою, слідкувати за ним очима. Домовились? Починаємо. Чи знаєте ви, дітки, що сонечка не завжди червоні і мають не завжди круглі чорні цятки? Погляньте, будь ласка. Вони бувають жовті, плямисті і чорні з червоними цятками, яскраво-жовтого кольору і навіть не лише з плямками. І особливо для вас я знайшла особливе сонечко – смугасте. Отже, експериментуйте. Створюйте свої власні сонечка. Бажаю вам гарного настрою і вдалих експериментів. До зустрічі!